Ідея проведення школ-воркшопу виникла приблизно рік назад, під час одного з москових штурмів команди стратегічних проєктів, яка працювала на базі департаменту транспорту. Школа складається з двох частин. Це теоретична начітка і практичне завдання – це розробка проєкту Бессарабської площі перепланування. Теоретична частина дуже відрізняється від університетського курсу. Студентам розповідають про те, що таке сталі транспортні системи і як людина опиняється на Бессарабці. Ми занурили студентів в історію простору Бессарабки, і це зробив чудовий історик Михайло Кальницький. По університетській колись ходили трамваї і піднімалися на Липки. Що я в цьому районі буде тут вишивати? Один з транспортних експертів Києва Дмитро Безпалов розповів студентам абсолютний rocket science про технології транспортного моделювання. 50% людей – це все Київ. І це, насправді, далі теж Київ. Це все метрополітен-ерія, це все розподілення поїздок. В 2016 року, власне, тут зробили перехід, зробили світлофор. Це був такий найпрестижніший ринок міста. Яка проблема постійно з паркуванням, паркується в два ряди, відповідно також проїхати дуже тяжко. Як ходять люди, як їздять машини, як тут паркуються, як швидка намагається пробити. Ми виходили на польове дослідження. Перше, звичайно, це огляд Бессарабки. Студенти спробували поїсти на фудкорті, пройшлися рядами, подивилися на магазини навколо, оцінили запаркованість простору. В разработке транспортных решений очень важно исследовать территорию, на которой это все происходит. Не всегда переходы спланированы оптимально. Очень часто бывают места, где нарушения происходят системно. Одно дело, если 1-2 человека перешло не там, а если это сотни в час, тогда нужно что-то делать. Друге польове дослідження було цікавіше. Ми взяли у доступно.ua та у Києва дружного до батьків і малюків інвалідний візок та дитячий візок із дітьми-каскадерами. Мами на них дозволили взяти для того, щоб зрозуміти, що таке доступність. Замість тисячі лекцій ми просто пройшлися підземним переходом із обома цими візками, і студенти на своїй шкурі спробували, як воно. Реальний досвід – це, напевно, те, що робить наше місто універсальним. Не можна відчути проблеми людини, яка є в візочку, носівши цей візочок. Не можна відчути проблеми батьків, не маючи дитину і не маючи візочка, з яким ти пересуваєшся по місту. Не можна відчути проблеми людини, яка є тимчасова травма, якщо ти сам тої тимчасової травми не маєш. Це нормально, що люди, які не переживають цього, не розуміють цих проблем. Але це ненормально, коли ці люди планують мій страх. Отримавши теоретичні знання, отримавши польовий досвід, студенти почали розробляти свої плани, як вони бачать трансформацію простору Бессарабки. І вони не самі, їх ведуть троє надзвичайно досвідчених менторів. Олена Чернишова, вона працює в Dornier Consulting, і вона одна з кращих системниць. Вона вміє моделювати, вона відповідає за розробку планів сталої мобільності Вінниці і Житомира. Друга група ментори – це Андрієм Команом. Андрій – співвласник Urban Consulting Group. Це проєктна компанія, яка зараз перетворює Івано-Франківськ з маленького провінційного містечка в один з найкращих міст з точки зору транспортної і велосипедної інфраструктури. Ментором третьої групи є Ігор Могила з Інституту просторового розвитку міста Львів. Цей інститут є одним з найбільших новаторів в Україні в сфері транспорту, в сфері адаптивних транспортних систем, пропуску на світлофорах громадського транспорту і розробки велосипедної інфраструктури. Нам, як громадським активістам, дуже набридло працювати з неосвіченими інженерами, і тому ми їх намагаємося ще з молоду виривати з контексту їх університетської освіти і давати їм сучасну теорію, в рамках якої, скоріш за все, вони будуть розвиватися після цієї школи в подальшому.
Сьогодні буде презентація попередніх бачень наших робочих груп перед членами журі. В журі входять і громадські організації, і керівник департаменту транспорту, і голова транспортної комісії. Плануємо допрацювати нашу презентацію з розрахунками, обґрунтуваннями і презентувати її різним керівникам різних гілок влади в Києві. Ми допомагаємо людям, які міняють пространство вокруг себе для того, щоб залишатися в ньому. В дальнейшем действительно хотелось бы сделать серию таких воркшопов на разные темы. В первую очередь для того, чтобы заземлить украинских студентов, которые за 4 года понимают что, но не понимают зачем. И здесь, мне кажется, за эти 4 дня им удалось наконец-то почувствовать, что, черт подери, они должны делать. Здається, що такий формат обговорення, підготовки рішень дуже крутий. І в найближчому майбутньому цей симбіоз адміністрація, влада і громада призведе до справді якісних рішень, нового формату обговорення, організацій і чиновників, щоб все думати, запропонувати і реалізовувати, власне.